час настав. США розглядають перелік цілей на території Росії, які першими потраплять під удар після дозволу використовувати далекобійні «Атакамс». Узгоджувати цей список до Вашингтона поїхала українська делегація. Крім представників Банкової, також і міністр оборони України. Вашингтон міркує над можливістю скасувати раніше накладені обмеження. Українці мають захистити свої міста від ворожої авіації. І у Білому домі мають перелік ворожих аеродромів, які досяжні для американських ракет. Про це Рустем Умєров повідомив в інтерв'ю CNN. Удари й операції на території Росії не мають ніяких табу. Україна давно б'є ворога в тил власними дронами, підпалює нафтобази та цілком відкрито влаштовує Курську операцію. «Хаймарс» на Курщині вже почувається як удома. Місцеві впритул вивчають спалені військові вантажівки та зруйновані переправи, як біля селища Зване. Їхали, машина була ціла. Посмотрите, що зараз. І мост зарвали. Їхали, машина була ціла. Подивіться, що зараз із нею. І міст підірвали Званівський. Зараз глянемо. Мости просто старанно луплять. Мовчать, ніхто нічого не каже. А 5 машин згоріли теж. Вранці бачили, якщо щось залишилося, зніму, подивіться. Смотрите, утром була переправа. Дивіться, вранці була переправа. Все, склали понтон. Машина. Сьогодні ночі, по-моєму, розстріляні. А це в будь-якому випадку жертва є. Машини. Сьогодні вночі, по-моєму, розстріляні. Це в будь-якому разі жертви є. Але всі мовчать. У нас усе під контролем, так кажуть. Це Зване. На Курщині працюють не лише «Хаймарси». Український «Міг-29» і легендарний пілот Вадим Ворошилов, відомий за позивним «Карая», піднімає свій борт у повітря. Кілька високоточних бомб «Джейдам» і жодного шансу для російських мостів. Олексій Пасак, 5 канал. Призначені для наступу, одначе участі у боях не брали. Росіяни, ймовірно, перекинули обмежені підрозділи, які мали б штурмувати на Покровському напрямку. На Курщину, аналітики Інституту вивчення війни зауважують, мова про частини бригад, які раніше діяли на схід від Покровська. Також Росія передислокувала до Курської області частини 1-ї Слов'янської мотострілецької бригади, самопроголошеної ДНР. Аналітики зазначають, що перекидання окремих підрозділів із Донецька Донеччини навряд чи сильно позначиться на загальній ситуації у цій зоні бойових дій. Після початку Курської операції Росія таки почала створювати тилові військові підрозділи для захисту власної території, бо виявила брак у війську на території Курщини та Білгородщини. На цьому також наголосили у Раді резервістів сухопутних військ ЗСУ. Росіяни зараз починають їх формувати, ці підрозділи, в себе. Ну, для того ще також, щоб обґрунтування, яке територіальна оборона, бойовий армійський резерв – це підрозділи, які будуть воювати тільки в Росії. Оті всі локальні підрозділи ополчення, вони їх хочуть начебто об'єднати для того, щоб зорганізувати в єдину військову силу. Воюють проти цивільних. Знову росіяни, брешучи про ліквідацію колони техніки, яка буцімто направлялась в Суджу, обстріляли вантажівки, які очікували на завантажування зерна та стояли поблизу поля. Внаслідок атаки пошкоджено до 20 автівок та є загиблий водій. Сумська прокуратура зафіксувала черговий злочин терористів проти мирного населення.
ЗСУ ж насипає окупантам на Покровському напрямку. Попри те, що Росія має перевагу у кількості озброєння та людей, але завдяки нашим воїнам зазнає відчутних втрат. Так, про один із найтяжчих напрямків – Покровський – коротко повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Крім уже постійної фрази про складну ситуацію, зауважив, рішення щодо цього напрямку ухвалюють без зволікань. Російські окупанти вкотре атакують позиції сил оборони скидами з отруйними речовинами. Як і раніше, тактику впроваджують у випадках, коли не мають інших варіантів вибити українських воїнів із вогневих позицій. Про це в етері єдиних новин повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Продовжується практика скидів із коптерів, боєприпасів із вибухівкою, із використанням отруйних речовин. Загалом за місяць уже 196 боєприпасів з отруйними речовинами. Олена Рябінська, «5 канал». Захопити Покровський, загалом Донеччину до зими і навесні почати наступ на Дніпропетровську область. Про такий план окупантів йдеться у новій статті видання The Times. Автори зазначають, що для росіян украй критичний Покровськ як транспортний вузол і Часів Яр розташований на панівних висотах. Але чи є у Росії справді такий ресурс? Сумнів в етері телеканалу «Еспресо» висловив військовий експерт групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. Ми постійно говоримо про Покровський напрямок, але давайте говорити відверто. За рік цієї наступальної кампанії, назвемо її так, Авдіївсько-Покровською, російські окупанти по різним напрямкам пройшли за рік 35-40 кілометрів. Так, вони зараз підійшли до Покровська майже на 9-10 кілометрів, в залежності від локації, з якої ви відмірюєте. Але 35-40 кілометрів за рік – це що? Це прорив. І Донеччина таким чином не буде захоплена до кінця цього року. Тому «Таймс» в даному випадку помиляються. А ще у «Таймс» оцінюють наслідки Курської операції. Кажуть, що у Києві очікують збільшення політичного тиску на Путіна. Але Україна має бути готова пожертвувати територіями Сходу, кидаючи підготовлені бригади на Росію. Президент Володимир Зеленський коментує події на Курщині. Наголошує, що все відбувається, як і очікували. Так, вона виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському-Торецькому напрямку, так, ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на цей напрямок, де може бути зменшення, загострення через зменшення кількості російських військ. Але поки що ми бачимо, що там складно. На початку Курського рейду Путін заявляв, що ця операція ЗСУ зруйнувала усі можливі шанси на переговори. Але не минулої місяця, і тепер в Кремлі усе забули. Знову запевняють, що мирне врегулювання ніхто не скасовував. Та й тисячі кілометрів вже непідконтрольної Москві території для Кремля не дуже зручна тема для обговорення. Якісь бандити вчиняють незрозумілі провокації. Уверен, що і ця провокація провалиться. Ну, і упевнений, що і ця провокація провалиться. Ну, і мені здається, виникне після цього бажання справді не на словах, а на ділі. Переходити до мирних переговорів і вирішувати ці питання мирними шляхами. Ми ніколи від цього не відмовлялися. Але треба, звичайно, розібратися з цими бандитами, які забралися на територію Російської Федерації. На територію Російської Федерації. Інше питання – що буде із військами путінського колеги-диктатора Лукашенка, якщо вони ризикнуть посунути через кордон? Промовисте відео від оперативного командування «Захід». Американська картопля, французький «Сау Цезар» і український артилерист. Натяк має бути зрозумілим. Напряг длиться, Володя, ну максимум 3-4 дні. Там нікому буде проти нас воювати. Олексій Пасак, «5 канал».
смажитимемо Росію крилатими ракетами від США. Але це залишимо на свята. Агенція Reuters повідомляє, що Вашингтон близький до ухвалення передати ракети JASSM класу повітря-земля. Утім, цей процес може затягнутися на кілька місяців. Дальність застосування JASSM від 370 до 800 кілометрів, залежно від модифікації. Ракети можна запускати із вже отриманих F-16, але, як зазначають медіа, цілком можливо переробити і для пусків із радянських МІГ-29, Су-24 та Су-27, як повітряні сили це вже зробили з французькими «Скальп» та британськими «Сторм Шедоу». Поки немає американських ракет, Україна налагоджує виробництво власних. І вони разом з українськими далекобійними дронами можуть долати дистанцію 1500 кілометрів. Про це в інтерв'ю CNN заявив міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Ми повертаємо війну туди, звідки вона прийшла. Мене дуже тішить, що ми показали всім, що у нас є далекобійна зброя. Українська на всіх етапах розробки та запуску виробництва. І вона прекрасно летить на територію Росії. Ми маємо дрони, маємо ракети, які можуть залітати у глиб РФ на 1500 кілометрів. Ракети полетять в глиб Росії, але складних ситуацій вдосталі на українській території. Військова аналітика видання Forbes зазначає, що біля Покровська в оточення можуть потрапити сотні бійців ЗСУ. Росія обійшла наших захисників між річкою Вовча та населеним пунктом Мемрик. Утім, відведення українських сил на цій ділянці могло вже розпочатися. Російський наступ на Покровськ дедалі ближче до міста більше сповільнюється. Так само уповільнилися окупанти і на власній землі. За підсумками майже місяця боїв на Курщині, Росія таки не здійснила обіцяної блискавичної контратаки. Під контролем ЗСУ близько 1300 квадратних кілометрів та сотня населених пунктів. Про перші години операції говорять бійці-десантники. 6 числа був прорив кордону дружніми підрозділами. Потім зайшли сюди ми, насипала сюди авіація, добряче насипала, проработала артилерія, відпрацювали тут добряче танчики, потім зайшла піхота, зачистили окопи, їхні опорні пункти, всі ВОПи, і потім ми почали заходити сюди. Рядовий состав знав про операцію менше, ніж за сутки. Я вважаю, що операція на рівні КДШВ і головнокомандувачем генералом Сирським спланована була дуже якісно і дуже гарно. Ми взяли ці рубежі дуже швидко, при мінімум втрат. А втрати у росіян тепер будуть із вогником. FPV-оператори роти ударних безпілотників 108-ї бригади ТРО показали, як випалюють ворожі лісосмуги за допомогою запальної суміші. Працює український дрон-дракон. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Нові погрози, старі обличчя. Кремлівська деменція в черговому загостренні. Менше місяця тому Путін відкидав можливість переговорів через Курський рейд. Кілька днів тому знову почав бурмотіти, що Москва ніколи не відмовлялася від діалогу. Тепер на сцені російські МЗС і знову має розмиті ультиматуми. Росія вкрай знервована ймовірністю дозволу бити західною зброєю в російський тил. Тепер погрози, адресовані західному світу. Тепер вже справа не в Україні і не про українських громадян. Тепер вже справа не в Україні, йдеться не про українських громадян. Про них вони давно забули. Вони про себе не думають. Хотіли б попередити цих безвідповідальних політиків у країнах ЄС, НАТО, за океаном. У разі відповідних агресивних кроків київського режиму, відповідь Росії буде негайною, і багато чого ви вже спостерігаєте останніми днями. І ці відповіді будуть вкрай болючими. І
відповіді будуть крайні болезненними. Погрожують Заходу, але ракети летять лише на українські міста. Новий ранок і нові обірвані життя. Про трагічні наслідки ракетної атаки на Львів говорить і прем'єр-міністр Ірландії, який приїхав до Києва. Наголошує, що такі події ніколи не стануть для цивілізованого світу нормою. Only hours after passing through Lviv, I hear of civilians. Лише через кілька годин після дороги через Львів я почув про вбивства цивільних Росією. Йдеться і про трьох дітей. Дітей, які, ймовірно, спали в своїх ліжках рано вранці. Їх вбило зло, яке прийшло до України. Пане президенте, ми в Ірландії ніколи не перестанемо це говорити. Ми ніколи не будемо жити у світі, де це стане нормою або буде прийнятним. Обіцянки у підтримці – це добре. Але 500 кілограмів вибухівки, які американська чи німецька ракета може доправити на 500 кілометрів вглиб Росії, куди краще гарантія безпеки. Президент України наголошує, що лише кілька країн можуть зупинити агресора. Нам потрібно, знаєте, дозвіл на використання далекобійної зброї саме від тих країн, які нам дають цю далекобійну зброю. І від них це залежить. І я вам скажу чесно, від коаліції всіх дружніх партнерів, всіх країн світу це не залежить. Це залежить від дуже конкретних держав. Сполучені Штати, Британія, Франція. Німеччина. Досі не дали Таурусів, але готові посилювати українське небо. Агенція Bloomberg повідомляє, що Німеччина підтвердила замовлення 17 новітніх систем Iris-T для України. 8 середньої дальності, ще 9 малої. До цього Берлін вже передав 7 Iris-ів для посилення української ППО. За словами Олафа Шольца, вони збили понад 2,5 сотні ракет та дронів камікадзе. 4 системи відправлять ще цього року. Готові. Олексій Пасак, 5 канал. Курська операція. Жодних імпровізацій, все за планом. І план виконується краще, ніж очікувалося. Президент України дав інтерв'ю NBC News. Одна із ключових тем – рейд ЗСУ на російську територію. Зеленський вкотре наголосив, що Україна взяла в полон близько 600 російських військових, що сприятиме подальшим обмінам. І в деталях озвучив ще одну із цілей операції. Це ідея і одна із цілей Курської області. Це стягнення російських військ в їх точку, на їх територію. Зараз я вже можу це комунікувати, тому що вони стягнули там на сьогодні біля 60 тисяч вже там. Вони відтягнули від деяких місць, де нам загрожувало складнощі. Вони відтягнули від Запорізької області, відтягнули з Херсонської області, але вони не відтягнули від Покровська. Так. На Покровську дуже складно. Ми на сьогодні тримаємо саме ту частину, яку ми хотіли. Ми показуємо їх суспільству, що це не іграшки. 1-2-3 дні, як вони сказали, 1-2-3 дні, і ми виб'ємо Україну з нашої території. Не вдалося. Зеленський наголошує, що Росія хотіла створити буферну зону в українському прикордонні. Тож превентивні дії ЗСУ і удар на випередження врятували багато життів. Але Україна могла і не здійснювати Курську операцію, якби мала дозвіл на далекобійні удари в тил Росії. Утім, тепер у США кажуть, що це рішення нічого не змінить. На думку Білого Дому, більшість ворожої авіації розташована поза досяжністю атакамс. В нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося. Слід зазначити, що 90% літаків, які Росія використовує для ударів керованими авіабомбами та далекобійними ракетами, розташовані за 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо атакамс, дозволимо удари, і Україна зможе вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки вони завдають ударів по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент. А в Кремлі своя правда. Путін стверджує, що російські війська
військо витісняє ЗСУ із Курщини. Переконаний, що окупанти стрімко захоплюють Донеччину. Вже не сотнями метрів за день, а одразу кілометрами. Раніше Москва звинувачувала Київ у підконтрольності Заходу, то тепер почала міркувати про інші планети. І мені іноді складається впечатлення, що ті, хто руководять Україною, як будто вони взагалі інопланетяни якісь. Я іноді думаю, що ті, хто керує Україною, наче взагалі інопланетяни якісь або іноземці. Ну, власне, не думають просто. Я серйозно кажу, такі втрати колосальні. Що вони далі будуть робити? Я навіть не розумію. Далі Україна буде, як і раніше, нищити загарбників. І на своїй території, і за потреби, на чужій. В силах спеціальних операцій показали, як нещодавно нищили російську логістику у Курській області. В мінус – півдесятка понтонних автомобілів. В плюс – задумливі коментарі росіян за кадром. Ночі, по-моєму, розстріляні. Это в любом случае жертвы есть, но молчат. У нас все под контролем, говорят так. Олексій Пасак, П'ятий канал. Операція в Курській області завела Путіна в глухий кут. Про це заявив новий міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Поки ЗСУ утримують займані позиції, російський диктатор ще розмірковує, як його зомбі-армії діяти далі на цьому напрямку. В першу чергу ця операція дозволила зрозуміти і відчути те, що відчували ми в перші дні повномасштабки. В першу чергу для громадян РФ, а також їхніх військових, їхніх сімей. Як це, коли до тебе приходять, скажімо, непрохані гості і, відповідно, відбуваються ті чи інші бойові дії. Поки вороги розгублені, українські військові множать їхні втрати. За місяць боїв на Курщині РФ втратила 6 тисяч своїх військових – вбитими та пораненими. Українські воїни у Курській області взяли під контроль 1300 квадратних кілометрів. Це сотні населених пунктів. Значну частину цієї території полишили перелякані російські війська. Про це на засіданні оборонної коаліції Рамштайн заявив президент України. За перший місяць Курської операції Росія втратила 6 тисяч солдатів, вбитими та пораненими. Завдяки нашим діям зараз немає загрози початку нової російської наступальної операції на нашій території, на місто Суми, як це було у травні цьогоріч, коли росіяни почали наступ на Харків. Також ми бачимо зміни й в іншому. Завдяки нашим діям Путін показав, чого він насправді хоче. Але одночасно з нашим наступом Росія здійснює свій в Україні. Найбільш боєздатні російські підрозділи намагаються розширити зону російської окупації на Донеччині. Наміри Путіна зрозумілі. Він хоче більше території України, навіть за рахунок безпеки Росії. Попри істотну перевагу у живій силі та техніці, росіяни і далі рушають у пекло на Донецькому напрямку. Бійці Азову заявили, що їм вдалося повернути під контроль частину Нью-Йорку на Донеччині. Завдяки цьому наші підрозділи уникли оточення. На гарячому Покровському напрямку ворога не переливки. Українські оборонці насипають снарядами. Під Селидовим на Донеччині, де точаться запеклі бої, росіяни намагаються заблокувати проїзд під залізничним мостом, щоб зупинити просування українських військ. Посеред дороги кидають свою техніку. Втім, воїни ЗСУ користуються такою тактикою окупантів. Горе-екіпаж залишив танк та намагався відступити до своїх позицій, але його підсмажили. Танк залишився цілим і в руках нацгвардійців став на бік добра. Що наш було непосильним трудом. Випалені дощенту позиції – це те, що чекає росіян після зустрічі з українськими дронами. Кадри результативного влучання пташок оприлюднили самі ж росіяни. Втім, ворожа авіація та дрони на полі бою продовжують полювати за місцями розташування українських сил. ЗРК «Стріла-10» у руках бійців 72-ї бригади імені чорних запорожців вистежує вороже залізяча та не дає змоги досягти цілі.
Як багато збитих крил ворожих у вас на рахунку? Ну, нашому екіпажу 21 ціль вже. Два орлани, а то суперками, зали. Ну, їх не вважався. Так, 21 ціль. Без ланцетів. Ланцети там ми не знаємо, їх не щитували. І поки на лінії фронту пекельна боротьба за кожен клаптик української землі, на Росії щонедень нова пекельна пожежа. З невідомих причин загорівся хімічний завод пластику у Тульській області. Полум'я охопило 2000 квадратних метрів, а всередині ще й бочки з моторним мастилом. Місцеві поскаржились у соцмережах, що чули вибух, перш ніж під їхніми вікнами спалахнув вогонь. Але такі явища на болотах давно не дивина. Лідія Середюк, П'ятий канал. Повітряна іранська делегація під стіни українського парламенту під час чергової масованої атаки шахедами, яка сталася у ніч проти суботи, потужні вибухи почули мешканці Києва. Як повідомило у міській військовій адміністрації, усі дрони, зафіксовані в повітряному просторі столиці, збили. Падіння уламків зафіксували в Печерському районі. І, як повідомили в прес-службі Верховної Ради, рештки дронів впали просто біля будівлі парламенту. Чи було це метою окупантів? Військові експерти мають сумніви. Вони могли мати зовсім іншу траєкторію польоту, зовсім інший маршрут. Просто один з шахедів був знищений таким чином, що його уламки біля Верховної Ради впали. Ми не можемо говорити 100% якоюсь впевненістю, що це відбувалося саме так, що цей нальот він відбувався саме на Верховну Раду, виключно завдяки нашим повітряним силам Збройних сил України, які знищили усі ці об'єкти. Якщо б російська окупаційна система, яка зараз існує в Російській Федерації, вона вирішила нанести удар по Верховній Раді, то я впевнений, це б робили не дронами камікадзе «Шахет» з бойовою частиною 40 кілограмів. Для цього використовувалось щось більш потужніше. Ворог планував потужним ударом проломити оборону України на Сході та відзвітувати про окупацію всієї Донеччини. Але заяви про стрімкий рух на Покровськ руйнують стрімкі контратаки ЗСУ. Військові аналітики видання Forbes кажуть, що Україна могла залучити від 4 до 5 бригад, які перебували у резерві. І нині малими групами відбивають рух ворога. Напередодні бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» повідомили, що спільно з іншими підрозділами вибивають ворога із селища Нью-Йорк, що на турецькому напрямку. Окупанти брехали про повну його окупацію. Але в суботу військовослужбовці з 2-го механізованого батальйону 53-ї механізованої бригади показали, як встановлюють на міському елеваторі Нью-Йорка синьо-жовтий прапор. Як прогнозували раніше у розвідці, станом на кінець літа ворог припинив наступальні дії майже на всіх ділянках фронту. Усюди, крім напрямку основного удару. Окупанти хочуть показати успіх за будь-яку ціну. Про це керівник розвідки Кирило Буданов говорив в інтерв'ю «Радіо Хартія» під час спілкування із письменником та військовослужбовцем Сергієм Жаданом. А ще анонсував певні політичні ротації в силовому блоці ворога ще до кінця цього року. У мене ще до вас є одне питання, знову ж таки воно базується на вашій цитаті. Ви, виступаючи, вжили футбольну цю метафору про те, що ми зараз в війні знаходимося десь на 70-й хвилині. Да. Зазвичай в футболі 70-та хвилина – це той час, коли команди проводять активні заміни. Дивіться, навіть не продовжуйте. Я тут переходжу в событійність. Подієвість. Переходжу. Ми там і сидимо. Не, як то кажуть, перелам. Слава Богу, що для нас, що в сторону ворога не стався. Ну, так. Переламу ще нема.
Да, але це все поряд, ви правильно розумієте. Ну, як, власне, не може воно все життя так тривати. Розумію, ресурси не є нескінченними, ні в нас, ні в них. Стосовно російської сторони, можу вам сказати, що найближчі 2 місяці там сплановані заміни серйозні в силовому блоці. Ага. Ну, як вони відбудуться, побачимо скоро. Коли настане день Х, напевно, знають українські розвідники. І у день воєнної розвідки, і в інші дні року. Вони полюють на звіра. На землі, на воді і у небі. В ГУР кажуть, що серед них немає випадкових людей. По собі вони не залишають слідів. Лише холодні тіла ворогів. Наш слід не видно, але наша присутність чітко проявляється в перемогах. Ми ті, хто змінює хід історії. Ми тіні, які завжди на крок попереду. Ми сила, яку ворог завжди відчуває. Олексій Пасак, 5 канал.